Видатні, але маловідомі українки 20-го століття, які відзначатимуть ювілей в 2020 році. Ці жінки були винятковими в історії України. Спільно із Українським інститутом національної пам'яті Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Лася Гончара презентує унікальний календар «Українські жінки 20-го століття». Хочемо розповісти сучасному поколінню про тих жінок, які зробили неоціненний вклад в розвиток української культури, українського відродження. Кожна з них у різний спосіб вплинула на становлення та розвиток української держави, її культуру, освіту і науку. Цей календар – це спроба на простому такому мегапопулярному рівні донести до українців правду про цих видатних українок. Ініціаторкою проекту і людина, яка його по суті реалізовувала, це Наталя Слобожаніна, співробітник управління популяризаційної роботи Українського інституту національної пам'яті. Підхід був такий: видатних українок набагато більше, але тут йдеться про такі, скажімо так, круглі дати. Серед особистостей, які увійшли до видання, є ті, чиї життя та доля пов'язані з Полтавщиною. Українки у календарі розміщені за місяцем, у якому народились. На першій шпальті – Оксана Мешко. Цьогоріч відзначатимуть 115-ту річницю з дня народження нашої землячки, дисидентки-правозахисниці. Оксана Яківна Мешко – наша відома сучасниця і жінка, яка народилася і виросла на Полтавщині, в старій Санжари. Це жінка, яка все своє життя присвятила саме боротьбі за правду. Тому що правда – це була сенс її життя. Проживши таке довге життя, більшу частину свого життя вона поневірялась, пережила багато таборів, заслання, але ніколи не зломилася. А ще є полтавська акторка Євдокія Доля та Зінаїда Аксєнтьєва, засновниця першої в Україні гравіметричної обсерваторії у Полтаві, вчена-дослідниця геофізики та астрономії, на честь якої названий один із кратерів Венери. Створення календарів реалізується Інститутом національної пам'яті вже другий рік поспіль. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».